отже, продовжуємо прямий етер на четвертому. Це програма «Чільний». Я Валерія Сергієва. І упродовж цього часу ми обговоримо з нашим гостем. Будемо говорити про актуальне і важливе для всіх нас. І сьогодні скажу, хто з нами в гостях безпосередньо в студії. До нас завітав Андрій Сенченко, народний депутат з 5 до 7 скликань. Вітаю вас, пане Андрію. І одразу нагадаю нашим глядачам, що протягом нашого етеру ви можете долучитися до нього, відповівши на запитання дня, які обіцянки Зеленський повинен був виконати насамперед. Якщо найперше завершити війну, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо подолати корупцію, то набирайте 0800 500 522. Якщо здолати бідність, то 0800 500 422. З часу проголосувати залишається зовсім небагато, тому що підсумки будемо підбивати вже безпосередньо під час нашого етеру наприкінці цієї етерної години. Також ви зможете поставити запитання гостеві у студії, телефонуйте 0800 509 222. Ну і також ви зможете доєднатися до нашого етеру відеозв'язком. Тут номер інший, він виглядає так: 098-404-4404. Долучайтесь так, як вам зручно. Будемо раді бачити ваші голоси і бачити, чути безпосередньо вас в нашому етері. Що ж перше будемо обговорювати? Це вибори у Кривому Розі. За підсумками виборів міського голови у рідному місті президента переміг висуванець партії «Опозиційна платформа за життя» Костянтин Павлов. Він здобув майже 57% голосів, про це повідомляє Центральна виборча комісія. Висуванець партії «Слуга народу» Дмитро Шевчик програв. За нього проголосувало приблизно 70 тисяч криворожан, а це 40,5%. Зазначимо, за даними громадської організації «Комітет виборців України», президент Зеленський проводив агітацію за кандидата від партії «Слуга народу» в Кривому Розі. Робив це безпосередньо під час робочої поїздки до міста, а також у публікаціях на сайті голови держави. Нагадаємо, на місцевих виборах «Слуга народу» не дістала жодного мера обласного центру. Нагадаю, що Андрій Сенченко з нами – досвідчений депутат. Пане Андрію, цікаво, у нас Тарас Чорновіл був в студії годину тому, і ми якраз згадували, а чи було колись так, щоб в рідному місті президента обрали не представника його політсили, не підтримували. Зокрема, згадували Януковича, коли за нього таке неможливо було, щоб в Єнакі йому обрали не його. Як ви до цього ставитесь? Тут принципово взагалі, щоб тут переміг кандидат Зеленського? По-перше, тут не треба плутати, тому що за часи Януковича виборів практично не було. Я гарно пам'ятаю, тому що я представляв в Вищому адміністративному суді інтереси одного з кандидатів в команді юристів і приводив приклади, це після виборів президента, приклади, коли, наприклад, в Луганську проголосувала за Януковича багатоповерхівка, і ми запропонували переглянути фото актуальне, а там ще котлован тільки виритий по цієї багатоповерхівки, де, за інформацією виборчої комісії, 200 квартир, там, умовно кажучи, 400 там, чи 380 виборців було. Тому порівнювати з часами Януковича це неможливо. Я не вважаю, насправді, що це є якісь індикатором те, що, умовно кажучи, не переміг кандидат «Слуг народу» в Кривому Розі. Тут важливіше, щоб влада все ж таки відбудувала таку систему, коли вона буде нормально працювати з мерами, незалежно від того, від якої політичної сили вони обрані, якщо це відбулося чесно і на відкритих виборах. Ну, а зараз, навпаки, бачите, така ситуація особливо можливо. До речі, може ви і скажете, що в цьому зіграло основну роль. Під час пандемії це особливо стало зрозуміло, помітно, цей конфлікт між мерами міст і центральною владою, коли вони відмовлялись впроваджувати карантинні обмеження. І тут нібито вони конфліктують з Кабміном, який впроваджує ці обмеження, але за фактом рупором цього карантину, необхідних заходів карантинних був президент. Він особисто у своїх зверненнях про це говорив. І тут, пам'ятаємо, почалося це з мера Черкас, і далі пішла ця критика, особливо перед виборами, вона будувалась також на критиці безпосередньо президента цієї влади і відмовлянні впроваджувати карантин. І зараз виглядає так, що президент
не має впливу на міських голів, особливо, тим паче, вони не від його політичних навіть не відповідають. Щоб не президент мав вплив, а закон мав вплив на міських голів. Ви знаєте, те, що між місцевою і центральною владою зараз є і раніше був, і далі буде якийсь конфлікт, це зрозуміло. Тому що місцева влада, їй потрібні голоси громади, так, і тому там певні спекуляції постійно відбуваються. Навіть ну, в таких розвинутих країнах, як Німеччина, і там теж є між центральною і місцевою владою, є там певні суперечки. Тому це не є проблемою. Проблемою є спекуляції, до яких... Ну, які ми займалися там частина мерів на ковіді. Ну, казати, що сьогодні хтось в світі знає чіткий рецепт, а як саме треба діяти для того, щоб захистити громадян, насправді ніхто цього не знає. Тому кожна країна шукає свій шлях. Ви знаєте приклад Швеції, де вони вважали, що не треба так, вводити карантин, обмеження. Карантин – це трошки інше. Тому центральна влада несе відповідальність перед країною. Були ухвалені певні рішення. Так, вони можуть бути вдалими, можуть бути помилковими. Але... А починати оцю махновщину, яку частина мерів почали, це, ну, на мій погляд, неприпустимо. Але в мене є, ну, певні зауваження і до центральної влади. Тому що, ну, навіщо тоді ми в країні відбудовували якісь інституції, умовно кажучи, асоціація мерів міст. Ну, треба працювати з цими структурами. Так, їх треба перед тим, як вводити певні обмеження, їх треба вислухати. Може, центральна влада і не погодиться з пропозиціями. Може, не всі вони, мери, будуть підтримувати там позицію, умовно кажучи, мера Черкас чи мера там Львова. Але все ж таки з цими інституціями треба працювати. І от в цьому є певні питання. Тут цікаво, просто повертаючись до Кривого Рогу, що там президентська сила боролась за місце, за те, щоб переміг їхній кандидат. Навіть так кажуть, що він... Чому? Багаторічний мер міста Вілкул старший, який знайомий всім містянам, і його, ну, там була беззаперечна перемога насправді і попередні роки, тобто його, він, ну, такий місцевий людина, яку місцеві знають і підтримують. Так, не будемо йому епітетів шукати зайвих, але він самоусунувся з цих виборів, знявся. І це досить цікава історія була, і от вочевидь це відбувалося через боротьбу також Зеленського за те, що все ж таки його кандидат мав шанси перемогти, аби знялась ось така людина. І тут все одно немає результату, це про щось... Та й говорить, ну, про те, чесно що... кажучи, може, в мене не вистачає фаху, щоб коментувати ситуацію в Кривому Розі, тому що я в цьому місці, ну, два рази був і не настільки орієнтуюсь, як місцеві виборці, і чому, може, там оцей кандидат, який переміг, він, ну, там супервідома людина, за ним є якісь справи, я не знаю, насправді. І тому я тільки кажу, що це насправді не є трагедією, тому що кожна політична сила, будь-яка у владі, вона чи не у владі, коли вона бере участь у виборчих перегонах, вона повинна, ну, намагатися отримати найбільші результати. Тому що і тому президентська сила, яка теж за це боролась, ну, гаразд боролась, але, ну, не кожного ж разу виграєш. Оплот все ж таки рідний. Міста рідного президента, де його знають віддавна, з яким він асоціюється, тому що він не просто звідти народився і вийшов, так? Він постійно це команда з Кривого Рогу КВН була, яка зюди знали про Кривий через нього. 95-й квартал, який він заснував, ну, це ж через вулицю, яка, ну, відома в Кривому Розі. Ну, я до того, що асоціація його з цим містом досить таки велика. Чи не є ось це місто тестовим для питання довіри взагалі владі? Та не є це тестовим. Ну, референдумом таким про довіру. Я вам приведу, в мене немає таких амбіцій, я якби не порівнюю себе з президентом, але, ну, от я кримчанин в сьомому поколінні. Да? Я 10 років керував, ну, свого часу партією «Батьківщина» в Криму. Да? І, ну, повірте, ми кожного разу додавали щось на, від виборів до результату. Але
Але все одно зрозуміло, що в середньому там в Криму, ну, пік це було там 13,65, да? Ну, так, є там певні ментальні речі, є якісь історичні, склались там уподобання. І тому, ну, я не вважаю, що... Ну, а якщо б він був, наприклад, там, умовно кажучи, з Єнакієва, Зеленський, так що ж тоді? Ну, він називав себе патріотом свого міста, все було пов'язане з Кривого Рогу, команда з Кривого Рогу, багато да. Хто. Але, бачите, Кривий Ріг не підтримав. Давайте ще обговоримо це безпосередньо з людиною, яка скоро обговоримо. Ну, чесно кажучи, це таке дуже місцеве питання. Я не вважаю, що це якесь там загальнонаціонального рівня питання результати виборів в Кривому Розі. Ну, насправді. Для людини, яка для якої важливо рідне місто, зрозуміти, що його кандидата не підтримують навіть там, і що? А це може бути серйозним показником. Тому що якби йому там не було такої боротьби за це місце, за те, що переміг, це вже інше питання. Знову оцінювати але результати роботи президента треба важливо. Як верховного головнокомандувача, як людина, яка відповідає за зовнішню політику в країні. Він не відповідає, ну вибачаюсь, за ремонт дахів, там, доріг в рідному місці, чи там, за якість питної води і всього іншого. Для цього є інші люди, які може там на місці, от ця людина, яка не перемогла, вона краще, ніж інші кандидати, зможе все це організувати. Кажуть, що цей кандидат пов'язаний просто з Вілкулом, також старшим, який був до того, але просто знявся з виборів. Запитаємо про це політтехнолога. З нами на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми хочемо почути від вас взагалі думку. Ну, очевидно, що президентська політсила, президент особисто боровся за те, що все ж таки його кандидат переміг на виборах у Кривому Розі, виборах мера. Не переміг, зрештою. Це про що взагалі говорить, що Оплот, рідне місто, місто, яким, патріотом якого є Зеленський, з яким себе асоціює і з яким його асоціюють все ж таки, це місто підтримує кандидата від іншої політичної сили взагалі? Ну, по-перше, я згоден з тим, що президент не повинен займатися питаннями місцевого самоврядування. Але проблема не в цьому, проблема в тому, що президент цілий рік цим займався. І президент приймав участь і вибудовував виборчу кампанію своєї партії, причому інколи порушуючи, я би навіть сказав, законодавство, тому що, ну, наприклад, використати виборчі дільниці заради запитань референдуму, так званого псевдо, п'яті запитань, які взагалі не стосуються порядку денного цих виборів, це втручання, якщо чесно. І, звичайно, це робилося, щоб допомогти. І ми бачимо, що сьогодні партія «Слуга народу» програла дуже сильно, тому що після шаленої підтримки, яку вони отримали на виборах Верховної Ради в 2019 році, такої підтримки немає. Загальна, по-різному рахують, але загальна підтримка сьогодні у них партійна – це десь, я так розумію, 14%. Причому вони на першому місці, як там каже партія «Батьківщина», яка каже, що йому на другому місці. На першому місці 28% самовисуванців і інших регіональних партій, які вибори будували собі виключно в окремих регіонах, окремих містах. У партії нема жодного мера обласного центру і нема жодної перемоги більшості в міських радах. А тут ви праві. Тут не просто були вибори, які були окремі, це були вибори рідного міста президента, і де він приймав участь. Він приїздив агітувати, чого він не повинен був робити. Якщо президент у нас відповідає за оборону, за міжнародну політику, і за верховенство права і захист громадян з точки зору Конституції, то правильна стратегія була така. Він би сказав, так, я президент цієї країни, а не лідер своєї партії. Я відмовляюсь приймати участь. Я забезпечую тільки прозорий підрахунок результатів і роботу правоохоронних органів, люди самі повинні вибирати своїх представників місцевого самоврядування. Більш того, та партизація, яка відбулася завдяки Виборчому кодексу, ініціативу створення якого мали саме «Слуги народу», ну, я вважаю, що це дуже деструктивний був підхід.
Я взагалі вважаю, що місцеве самоврядування повинно будуватися на самовисуванцях, на мажоритарному принципі. Дивіться, про що це говорить з точки зору ставлення до Зеленського, кажу, в електорату, електорату, коли навіть в рідному місці з підтримкою, тобто з активною боротьбою президента за цей результат, все одно обрали не слово народу. Президента більш не сприймають як переможця, того, за кого можна голосувати, і за людей президента більш не голосують. Всі подивилися, що за цей час, на жаль, біля президента таких постатей, яким можна довіряти, немає. Да, в нього ще є президентський рейтинг, тому що інші кандидати, яких їм показують в анкетах, соцопитуванням, це токсичні кандидати, які вже давно повинні піти в історію. Але сам президент давно баланс довіри-недовіри в нього перейшов в мінус. І це він повинен зробити висновки, зробити роботу над помилками, хоча я в це не дуже вірю, бо там інше пояснення, чому він, ну будемо чесними, програв ці вибори. І ці вибори чітко фіксують все. Більше той довіри, яка була рік тому, назад немає. Тепер треба щось інше робити, щоб використовувати хоча б ті залишки довіри, які є у нього, а ще менше у його партії. Спасибі вам, пане Сергію, за ваші коментарі. Сергій Гайдай, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали результати виборів у різному рідному місті президента Кривому Розі. Ну а зараз про Крим. Ось тут така інформація, нова резолюція ООН щодо окупованого Криму. Напередодні Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила запропоновану Україною резолюцію про клопіт мілітаризації півострова і акваторії двох сусідніх морів. Документи підтримали 63 країни, 17 держав виступило проти, 62 утрималося. Ухвалення резолюції свідчить про те, що мілітаризація Криму, яка здійснюється Російською Федерацією, як державою-окупантом, залишається в центрі уваги міжнародної спільноти, яка розглядає перетворення Криму на величезну військову базу як пряму загрозу безпеці і стабільності в регіоні. У резолюції засуджується російська тимчасова окупація Криму і відзначається, що така окупація становить загрозу міжнародній безпеці. За словами Кулеби, ухвалена третій рік поспіль резолюція Генасамблеї ООН є новим елементом зростального правового тиску на Росію. Документ закликає міжнародну спільноту консолідувати зусилля для деокупації Криму, зокрема в межах Кримської платформи. А також закликає Москву зупинити мілітаризацію освіти в Криму, шкільну військову підготовку кримських дітей, метою якої проголошувано їхню майбутню службу у Збройних силах Федерації. Водночас Кремль і далі нарощує військову присутність у Криму. Мілітаризація півострова загрожує не тільки країнам Азово-Чорноморського басейну, а й Середземномор'я. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ України Мінет Джапарова в інтерв'ю ТСН. За її словами, наразі Москва вкладає мільярди в розвиток військової інфраструктури Криму в різних її сегментах – море, суходіл, повітря. Пане Андрію, найперше – ось сама резолюція ООН, так, це що дає нам підстави для чого? Це просто підвищує статус цих планів платформи? Це дуже важлива річ. Ну, по-перше, я хочу підкреслити, і кожен може згадати, а насправді от перші 5 років війни щось відбувалось на цьому кримському напрямку з боку влади? Був представник президента по Криму, ні, але, вибачаюсь. Щось було, але наскільки активно. Ну, давайте так. От я той короткий проміжок часу... Вже прокуратура кримська, працює, щось там розглядає. У нас Петро Олексійович був 5 років президентом. От я до Петра Олексійовича працював в адміністрації після Майдану, ну і практично до його приходу, і саме в цей період було відбудовано представництво президента в Херсоні, якби в евакуації. Я писав цього положення про представництво президента вже в його новому статусі. Попередня влада до цього не мала ніякого відношення. Те ж саме стосується прикриття Північно-Кримського каналу і багатьох інших речей. А потім була пауза. Ви, до речі, приймали рішення про прикриття каналу? Підписували його, чи ви його ініціювали? Ні, там нічого не підписували. Я запросив до себе Василя Сташука, який керував водною агенцією, і поставив йому таке завдання.
Тому що я колись працював в трьох кримських урядах віце-прем'єрів, і я розумів, що є найбільш чутливими такими точками, на які треба тиснути для того, щоб окупаційна влада мала додаткові проблеми. Тому що те, що Путін заощаджив би, якщо б була вода в Криму, ці гроші пішли б автоматично на вбивство наших солдат і мирних мешканців на Донбасі. І головне, от що сьогодні перекритий канал не дозволяє зробити Путіну. Він не дозволяє переселити ще, може, там мільйон чи два мільйони російських громадян, тим самим змінити склад населення. Так, вони завезли там за різними оцінками 300 тисяч, але вони, якщо була вода, там би вже 2 мільйони було. А на що ви розраховували, коли приймали це рішення? Тобто просто терміново якось призупинити, не дати якраз воду, так, джерело постачання загалом і політичне, і фізичне для цієї окупаційної влади? Чи ви розраховували, що зараз вона це прикриття, вона спричинить нові перемовини, нові якісь рішення? І думали, що це не буде затягнути так надовго. Я розумію, що, на жаль, це буде довго. І вдруге, я розумію, що перемовинами з Путіним ми нічого не досягнемо. Тому що, коли наша держава намагається якимсь чином вирішити питання війни і миру, треба, по-перше, аналізувати, а в чому інтереси Путіна, яка його мета. І його мета – зруйнувати українську державу. Йому не потрібен поряд з Росією, з імперською Росією, в якої є практично царський режим, є його опричники, які разом з Путіним грабують країну, а вся країна живе все гірше, гірше і гірше. Йому не потрібен поряд приклад країни, яка динамічно розвивається, яка демократична, має якісь успіхи і перспективи. І тому він до останнього буде знищувати нашу країну. І саме тому з ним неможливо домовитись. Але це не означає, що в нас немає можливості дотиснути до того, щоб Росія повернула наші території, Крим і Донбас, і припинила цю війну, агресію відносно нашої країни, і навіть є можливості дотиснути для того, щоб вони сплатили компенсацію за ті збитки, які вони завдали державі, бізнесу і кожному українському громадянину. Знаєте, от таке зараз питання складне, можливо. Як ви ставите? Ви, до речі, говорили, що в Криму ментально проросійських було 20% десь людей, так? А вони, прошарок, решта, це або ті, хто на щось сподівався, зараз розчарувався і готовий повертатися під контроль України, української влади. Якщо ви хочете, я знову повторю конструкцію. Можна я завершу тезу, ви тоді зрозумієте, можливо, чи важливі там принципові цифри, просто так. Що там населення не настільки вже, можливо, проросійське, і, яке не хоче до України. Тоді як ви в цьому контексті ставитесь до тези, що треба повертати воду в Україну, в Крим, відкривати дамбу для того, щоб забезпечити українців водою, бо там живуть українці, і ми не можемо так їх в таку гуманітарну кризу фактично це вводити. Це або спекуляції, або люди не розуміють, що вони кажуть. Або це замовні речі, так сказати, з Кремля. Тому що для мене все це якраз перекладається на певні цифри. Я вже багато разів їх проводив, тому що я, ще раз повторюю, я в трьох кримських урядах працював віце-прем'єром. І стверджую, що за 30-річною статистикою в середньому Крим отримує кожного року 1 мільярд кубічних метрів води у вигляді поверхневих стоків. Ще є можливість до 500 мільйонів піднімати з підземних горизонтів, але якщо це робити раціонально. Раз, беремо якийсь аномальну погоду, можемо казати, там на 20% менше цих осадків, не мільярд, а 800 мільйонів. На речі, зима була б сніжна. Гаразд, 20% – це дуже велика різниця. Да? Додаємо ще 500 з підземних горизонтів – це 1 мільярд 300. А скільки
необхідна для того, щоб забезпечити 2 мільйони, зараз Севастополем 2,5 мільйони українських громадян, які мешкають на території. Є така фізіологічна норма споживання води. Це скільки людині потрібно от на всі її потреби, тобто приготувати їжу, санітарні якісь речі, там прибирання, що ще. Сюди не входить промисловість, сільське господарство. Це 47 кубічних метрів води на рік, тобто залізнична цистерна. Це для цієї кліматичної зони, в якої знаходиться Крим. Це достатньо людей, все прораховане, навіть за російськими стандартами для Краснодарського краю, який є в той самій кліматичній зоні, як і наш Крим. Їм вистачить тої води, яка є в підземних? Для того, щоб забезпечити все населення Криму, необхідно, навіть до 50-ти, не 47, а 50, вважаємо, там, кубічних метрів. Тобто для 2,5 мільйонів потрібно 125 мільйонів кубічних метрів води на рік. Навіть в такий засушливий рік, як цей, Крим має 1,3 мільярда. Я ще раз повторюю, у вигляді поверхневих стоків, угу. У вигляді підземних води, яка з підземних горизонтів. Але, а чому не вистачає? Тому що для того, щоб зібрати цю воду, її очистити і подати споживачу, потрібно інвестувати гроші. Але для таких інвестицій сьогодні Росія вже не здатна, тому що її давлять санкціями, і вона розграбована олігархами, там всіми цими опричниками Путіна, тому вони не можуть дозволити собі такі інвестиції. Те, що РІА Новості написали буквально вчора, запасів води в Аянському водосховищі, яке використовують для водопостачання кримської столиці, залишилося на 8 днів. Тому в Сімферополь подаватимуть воду з підземних джерел. Це ось так званий глава компанії «Вода Криму» Володимир Баженов. Він каже, що запасів на 8 днів, але нас це вже не лякає. Встигнемо перехопитися свердловинною водою. Зараз хай перехоплюється, але ще раз повторюю, в чому питання? Для населення достатньо цієї води. І коли, ви знаєте, багато коментаторів кажуть, от ми тим самим ми стримуємо розвиток військової бази. Ну, насправді це не дуже фахова така консультація, тому що військова база там більш ніж 30 тисяч військових. Гаразд, з родинами це 100 тисяч. Але 100 тисяч додані до 2,5 мільйонів українських громадян, це не дуже така велика різниця, 2,5 чи 2,6. Головне, що відсутність води в тій кількості, яку б вони бажали, вона не дозволяє Путіну проводити засилення Криму громадянами Російської Федерації. Ще раз, на 10 тисяч. А завозять вони цих колонізаторів сотнями тисяч. От зрозумійте різницю. Далі, гаразд, є проблема у вас з водою. А навіщо ви завозили цих так званих туристів? Я кажу так звані, тому що це, вибачаюсь, публіка переважна, яка в житті подорожувала до найближчої півнухи. І вони, крім сміття, в Криму нічого не залишили після там так званого курортного сезону. Але їх багато завезли, тому що ковід, і з Росії теж неможливо було там поїхати кудись відпочивати, вони всі поїхали до Криму. Можна хочу зрозуміти так. Тобто те, що Україна не подає воду, це стримує наразі ось це заселення нашої території кримської російським контингентом неблагонадійним. Але при цьому неподача води в Крим, вона наразі не настільки ускладнює ситуацію з водою, щоб Росія була готова до якихось поступок, перемовин і так далі. Тобто інструмент тиску і інструмент повернення Криму, це може зараз працювати чи ні? Перше, щоб ми з вами зрозуміли, все ж таки, в нас відбувається війна. Хто б там не казав, там перемир'я чи що ще, це війна. Це конфлікт так званої низької інтенсивності. Тобто Росія його підтримує на тому рівні,
щоб не отримати військову жорстку відповідь. Так, може, не тільки від нашої країни. Тому ця агресія, вона відбувається в інформаційній сфері, вони намагаються там фінансувати там різні політичні рухи, так, і потім кажуть, так це ж, ну, це така думка ваших громадян, так? В тому числі ця агресія відбувається в тому, що вони там, наприклад, порушуючи міжнародне право, призивають на строкову службу українських громадян з Криму, вони завозять оцих колонізаторів, і це теж за Женевською конвенцією, це військовий злочин, вони на все це йдуть. Вважати, що тільки перекриттям Північно-Кримського каналу ми їх змусимо повернути Крим, ні, але за 7 років війни вже, ну, можливо стверджувати, що саме перекриття Північно-Кримського каналу з'явилось найбільш ефективною заходом тиску на державу-агресора. У нас є глядач на зв'язку, і в нього є до вас запитання якраз так. По цій темі. Вітаємо вас, якщо ви нас чуєте, назвіть, будь ласка, ваше ім'я і звідки ви? Да, здравствуйте. Это Вадим из города Запорожья. Ну, во-первых, вопрос у меня будет конкретный, но сначала сочувствие команде президента «Слуги народа», потому что это большая пощечина, проигрыш в родном городе Кривом Роге и во всех областных центрах и в столице Киеве. Я думаю, что следует уже задуматься в офисе президента и все-таки назначить досрочные парламентские выборы в связи с низким доверием к президентской партии. Это первый вопрос конкретный. Скажите, вот проблема с водой в Крыму. Как вы думаете, вы лучше знаете местных жителей, по крайней мере, большинство? Это по настроениях. Это приближает их то время, когда Крым вернется назад в Украину? Или наоборот, они озлобляются на Украину и наоборот больше еще не хотят возвращаться? И как вы думаете насчет олигархов? Если вы говорите, у них денег нет в России, но если Путин заставил олигархов Ротенберга построить Крымский мост, Тавриду тоже олигархи помогали строить. Может, все-таки кто-то с олигархов найдется и заставить кого-то построить и водогоны, и воду поставить в Крым, обеспечить? Пожалуйста. Спасибі вам за запитання. Нині я попрощаюсь з нашим гостем. Далі вже буде відповідь. В етері Вадим з Запоріжжя був з нами. Тепер ваша відповідь. Дякую. По-перше, от коли перекрили постачання води Північно-Кримським каналом, то до мене приїжджало багато людей з Криму. Там перша реакція була, а як, а в нас огороди, там що ще. А потім змінилось практично за 2 тижні думки. І я постійно, треба розуміти, що ще раз, у мене в Криму залишилось все. Там рідні, близькі, я все життя там мешкав. І ви зараз спілкуєтесь з кимось, так? Безумовно, кожного дня, з різними людьми. Навіть з тими, хто там колись там ходив з триколорами, і з тими, хто виходив на протест проти окупації. І різні люди, тому що життя таке, що я знаю там багато людей. Так от, буквально 2 тижні пройшло, і люди почали казати, і електроенергію вимкнуть, щоб цей кошмар закінчився раніше. І зараз настільки втомлені цією окупацією, що я можу стверджувати, що більш ніж 70% українських громадян, які мешкають в Криму, аплодували безумовно поверненню Криму. Безумовно. Це я мінімальну цифру кажу. Так, там є, ще раз повторюю, є різні люди. Але є ці опричники окупантів, там Аксьонови, Константінові, все інше. Вони розуміють, що при поверненні Криму, а вони або повинні втекти, або вони сядуть за грати і на багато років. І тому, безумовно, вони тиснуть на наших громадян. І саме тому, крім того, що ми там перекрили воду, треба зробити ще дуже багато. І в першу чергу треба законом закріпити для того, щоб люди розуміли, кого українська держава з кримчан вважає
жертвами окупації, агресії. І це мільйони людей в Криму і на Донбасі, і це переважна більшість кримчан. Але є та частина, яка є злочинцями. І законом треба це закріпити. Ну, тобто, якщо працює російська пропаганда, все одно навіть якщо Україна давала воду, їхнє б ставлення до України навряд чи змінилося. Ну, послухайте, ну, от ще раз, змінюються ці настрої, і тому повірте, що втомлені от цим російським терором, от зрозумійте, що там кожну людину, навіть тих, хто аплодував приходу до Путіна і російських військ, їх всіх вважають папуасами, вибачаюсь, і намагаються витиснути з Криму. От таке відношення. Тепер стосовно російських олігархів, які за свій рахунок побудували Кримське місто, і все інше, там трасу Тавріда, та це мегакорупційні федеральні от такі об'єкти. Тобто Ротенберги разом з паном Путіним вкрали у російських платників податків мільярди на цих об'єктах. Вони нічого туди не вкладали. Це їх підприємства будували і крали. І на трасі Тавріда, і на цьому Кримському там мосту, і на інших об'єктах. Так що треба розуміти, вони ніколи нічого з власної кишені. Ну, питання, так розумію, в тому, що якщо з'явиться якийсь умовний, звичайно, що там схеми, які будуть насправді, чи її гроші, чи бюджетні вони, чи вкрадені, чи які вони будуть, але умовно якийсь друг Путіна так захоче від свого ім'я як меценат побудувати якісь ці установки всі, які потрібні, щоб забирати з землі воду. Це неможливо. Вони не в змозі це зробити. В них не вистачить грошей на це. І саме тому єдиний варіант відновлення водопостачання до Криму – це повернення Криму фактично Україні. Але тільки цією водною блокадою це питання не вирішити. І тому треба працювати із будапештськими гарантами, треба працювати в нормандському форматі, але без Путіна, тому що ми там не домовимося з ним. Ота платформа, яка запланована, по ній взагалі подробиць не так багато, зрозуміло, вона допоможе? Це дуже важлива річ. От ще раз повторюю, 5 років попередня влада згадувала про Крим тільки під ялинку і на День Незалежності. Зараз в мене є багато зауважень до діючої влади, але в кримському напрямку є суттєві зміни і просування. І я хочу казати, що, по-перше, дуже енергійно діє МІД і міністерство, яке очолює пан Резніков, і я вважаю, що вони в цьому ефективні. І представництво президента України в Криму, яке поки що працює в Херсоні, вони теж дуже наполегливі в цьому питанні. Але треба розуміти, що ця Кримська платформа – це механізм актуалізації кримського питання, підтягнення по це держав, які... Він може перетворитись на те, що відбувається просто от нормандський формат. Щось обговорюють десь, Ні. Це зовсім різні речі. І різне завдання. Ще раз. Актуалізація кримського питання. Це ніколи Кримська платформа, вона не зможе вирішити питання повернення Криму. Але водна блокада, Кримська платформа, яка підтягує багато країн. Так, ну, умовно кажучи, перший, хто казали, що ми теж долучаємось, це балтійські країни, тому що вони чітко... Хто там має бути? Кого б ви хотіли? Не будемо от зараз питати, чи вони погоджуються, чи не погоджуються ці країни. Кого хто б ви хотіли, підтримує все ж таки повернення до міжнародного права, яке передбачає безумовно повагу до кордонів, і безумовно передбачає повернення Криму. От будь-які країни, найменше за чисельністю населення, але кожний голос для нас дуже важливий. Дуже важливий. І тому для нас от тут... Ну, є найважливіше, країни Чорноморського басейну, там, не знаю, Болгарія там і Туреччина. Там, ну, послухайте, якщо Південно-Африканська Республіка теж долучиться до цієї платформи, це буде дуже важливо. Але, ще раз, треба розуміти, що поряд з цим необхідно працювати, на мій погляд, в першу чергу, в будапештському форматі. Тому що от тут нам співчувають, допомагають, а в будапештському форматі вони зобов'язані.
не вважають країни Будапештського формату, що вони зобов'язані, тому хто що вони це кажуть, казав, кроме, меморандум. Хвилинку. Жодного разу. З офіційних джерел Сполучених Штатів, Великої Британії така думка не лунала. Ну дивіться, але... Україна пропонувала Будапештський формат, але досі його кому... немає, є нормандський. Хвилина. Я так хочу перейти хвилина. До теми кому якраз результатів. Кому і коли пропонувала? Нагадайте мені. За Порошенка. Ну я зараз дату, мені треба її Петро пошукати. Петро Олексійович, я вам можу казати. Але закликали, публічно створити Майдан. Ні, жодного разу. Більш того, Петро Олексійович виступає з трибуни Генасамблеї ООН, починав принижувати будапештські гарантії. А накануні його виступу на Совбезі ООН виступав Анджей Дуда, президент Польщі, який казав, що ми отут всі, якщо ми погодимося з тим, що порушуються такі гарантії, тоді припинить існування міжнародне право зовсім. І тому більш чітку і жорстку проукраїнську позицію займав, вибачаюсь, президент сусідньої Польщі, а не Петро Порошенко. Тому я ще раз стверджую, і от на цю тему багато спекуляцій, і оці принизливі оцінки будапештських гарантій – це в першу чергу якраз ті наративи, які просуває Кремль з самого початку. В тому числі завдяки так званим українським ЗМІ. А якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю, 1 березня 2014 року відбулось засідання Радбезу ООН, яке було проініційоване Великою Британією. І представник Великої Британії, посол Грант, який виступав на початку цього засідання, він почав свій виступ з того, що ми, Велика Британія, країна-гарант безпеки України за Будапештським меморандумом і далі по тексту. Але потім не підхопила Україна от все це. І більш того, я досі не розумію, чому практично півтора роки на початку війни наша країна не мала посла Великої Британії. Була вакансія. Пане Андрію, хочу зараз поговорити про ті результати, які є. Це, зокрема, той формат, який існує. Нормандійський, але яким він є, наскільки він ефективний, зараз от якраз ви прокоментуєте нам. Нагадаю, що домовленості, які досягли рік тому в Парижі, лідери Нормандійської четвірки виконано наполовину. Одначе, після останніх заяв Путіна можна говорити про відсутність наразі необхідності в альтернативних процесах урегулювання на Донбасі. Про це сказав у коментарі ОНН речник української делегації в тристоронній контактній групі Олексій Арестович. За його словами, одним із досягнень є і сам факт реабілітації нормандійського формату після приходу в Україні нової влади. Також речник української делегації заявив, що нині нема потреби у плані Б щодо врегулювання збройного конфлікту на Донбасі, який передбачає введення миротворчого контингенту на окуповані території Донеччини та Луганщини. Про це Арестович заявив в етері телеканалу «Прямого». Своєю чергою речниця президента України Юлія Мендель заявила, що за рік після проведення Паризького саміту лідерів нормандійського формату Україна виконала всі передбачені зустрічу умови. Загалом за рік Україна виконала всі умови, що їх передбачила зустріч у нормандійському форматі від 9 грудня 2019-го. Чи можна було зробити більше та швидше? Безумовно. Коли би становище залежало винятково від української сторони. Проте, попри чутки, які були у ЗМІ щодо того, що Росія відмовляється від участі в нормандійському форматі, 7 грудня під час телефонної розмови президента Росії Володимира Путіна та канцлерки Німеччини Ангели Меркель, Росія підтвердила готовність і далі працювати в нормандійському форматі. Чи повинна була взагалі Україна щось виконати по цьому документу Паризькому? Ну, я насправді вважаю, що Україна все виконала, але треба вже зробити якісь висновки. Чому? Тому що це б було не дуже правильно, якщо б коли обрали нового президента, при тому, що був умовно працюючий єдиний формат, що він відмовився від цього формату. Це було б божевілля. Так? І тому він пішов в цей формат і намагався там півтора роки щось виженути з цієї конструкції.
Ну, я вважаю, що це вже занадто було 1.5 роки. Треба було все ж таки зробити якісь висновки раніше. Ну, може, навесні цього року, але там ковід ще, що, може, там заважало. Тому що треба розуміти, що як побудована конструкція. От є якби нормандський формат, да? А потім є якась безвідповідальна мінська проєкція. От тут керівники держав в нормандському форматі, а там невідомо хто. Але там щось намагались там обговорювати. І треба розуміти, що в Мінську Росія просто знущалась практично 6 років над Україною. Тобто вони відразу нічого не збирались робити. І оці всі там, ну, умовно кажучи, тактичні речі, вони важливі з точки зору долі окремої людини, ці обміни заручниками. Але треба розуміти, що в заручниках сьогодні у Путіна декілька мільйонів українських громадян. Він будь-кого, кожного дня може от вирішити і кинути за грати, і потім казати, я готовий його обмінювати. Тобто вони всі такий обмінний фонд для Путіна. І тому це безперспективна річ. Тобто треба звільняти ці території. А для влади багато років це було дуже зручно казати, що ми про все домовились в Мінську, і тільки треба, щоб наші європейські партнери дотиснули Кремль до виконання мінських домовленостей. Ну, це була брехня. Тому що навіть якщо... Ну, методи Зеленського, як ви бачите, теж не працюють. Хвилина. Я кажу, що треба вже відмовлятись від змісту, не від формату, а від того, що там обговорювали. Тому що ці мінські домовленості, вони не працюють і ніколи не спрацюють. Про це ще, можливо, там 10 чи 20 років розмовляти в Мінську, але результату не буде ніякого. Так званий план Б, якийсь там лунали ці ідеї ще напередодні президентських виборів, зараз теж були якісь там тиждень чи два тому про миротворців. Ну, це знову непрацююча конструкція. Тому що, і це як дважди два, тому що ніколи Росія не погодиться на формат, на який погодиться Україна. Їм потрібен будь-який формат, який руйнує українську незалежність. Ну, то це якби заводить в глухий кут ситуацію так, вже завідомо. Я хочу це зараз долучити ще одного гостя кут. До нашої з вами розмови. Георгій Тукаєк, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій у 2016-2019 роках. З нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаю вас. Добрий вечір. На вашу думку, який формат не мертвий, так каже Андрій Сенченко, що Мінський не працює все, його треба забути, не працюють миротворці, не працюватимуть. Що, на вашу думку, працюватиме? Ну, по-перше, треба розділяти мінський так званий формат і нормандський формат. Так. Я абсолютно погоджуюсь з Андрієм, коли він зазначив, що стратегічні питання за логікою процесу мали б вирішуватись на нормандському форматі, а в Мінську виключно лише тактичні питання. Зокрема, забезпечення водою, ремонт мостів, можливо, режим роботи КПВВ, звільнення полонених. Отакі локальні питання – це саме для цього і створювалась Мінська площадка. Але за останній час особливо, там приблизно місяці за два, з подачі Російської Федерації, на жаль, з моєї точки зору, абсолютно неприпустимо зіграла українська сторона на чолі з Кравчуком, коли фактично вони підіграли росіянам і перенесли вирішення стратегічних питань, зокрема зміни до законодавства, зміни до Конституції. Вони винесли і сприйняли цю гру на рівні Мінської групи. Не для цього вона створювалась. І вона не спроможна вирішувати стратегічні питання. Там нема з ким вирішувати такі питання такого рівня. Нас фактично. Але ж на іншому рівні не хочуть їх вирішувати, пане Георгію, не хочуть збирати наново вже за рік навіть, тобто саміт на рівні лідерів. Він не відбувається. І навіть на рівні радників все одно якихось суттєвих зрушень, інформації немає насправді. Тобто інших майданчиків немає. Я розумію. Справа в тому, що коли Володимир Зеленський так радісно звітував про неймовірні успіхи під час зустрічі в Парижі, він якось
нікому взагалі не повідомив про існування пункту 2 комюніке, яке було власноруч підписано, в якому йдеться про те, що Україна взяла на себе чергові зобов'язання щодо імплементації формули Штайнмайєра. Повернувшись до Києва, мабуть, він порозумнівши трошки і чудово усвідомлює зараз, що в Україні існує велика кількість громадян України, які за жодних обставин нікому, яке прізвище не було президента, не дадуть зайняти таку зрадницьку позицію з імплементації змін до Конституції. А можна я вам зачитаю формулювання? Отже, Зеленський фактично взяв на себе зобов'язання, які виконати жодна людина в країні без взриву середини України не здатна. І вже більше 7 місяців, я уважно стежу за цим, від офіційної російської влади, зокрема Путіна та Лаврова, Україна ж ледь не щотижня отримує брудною ганчіркою по обличчю. Так, ви взяли на себе зобов'язання? Виконуйте. Взяли, виконуйте. Взяли, виконуйте. А відповіді ми надати об'єктивної не можемо. Тобто, думаєте, не виконала Україна комюніке це? А якщо виконала, то наскільки? Тому що Арестович каже на 50%, Мендель каже взагалі повністю виконала. Знаєте, це запитання щодо вагітності. Не можна бути трошки вагітним. Або ти виконуєш взяти на себе зобов'язання, або ні. Якщо я читаю то кляте комуніке, в якому пункт 2, що Україна, між іншим, Україна єдина сторона цієї зустрічі з 4, яка взяла на себе зобов'язання. Більше жодна зі сторін ніяких зобов'язань на себе не брала. От я хочу запитати, чи це зобов'язання, чи ні. Дивіться, формулювання в другому пункті, воно таке. Сторони вважають за необхідне інкорпорувати формулу Штайнмайєра в українське законодавство згідно з версією, узгодженою нормандійською групою та тристоронньою контактною групою. Тобто немає ані термінів. Там по напрацюванню нових КПВВ, точніше, про нові КПВВ, там є 30 днів, є там по розмінуванню якісь дати. Тут немає нічого і насправді говориться просто, що вважають за необхідне інкорпорувати. Коли, яку саме формулу, тобто чи це можна вважати зобов'язанням, яке треба було виконати і в які терміни тоді? Тут те, що це зобов'язання взяти, я думаю, навіть відкараскуватись від цього, це буде просто непорядно. Навіть по відношенню до ворога. Я вже не кажу по відношенню до партнерів Німеччини і Франції. Але для мене головне питання постає весь цей час. А навіщо треба було це робити? Для того, щоб зазирнути в очі Путіну? Лише тільки для цього? Я вважаю, що не треба комплексувати там, тим паче в відношеннях з ворогом. Давайте інакше на цю проблему, може, кинемо погляд. Пане Георгію, ви залишайтесь з нами, будь ласка. Якщо б виконали всі мінські домовленості, і що далі? Не було б російських військ на території України. Ні, тоді б не було держави Україна. Це перше. Спочатку почалась би громадянська війна на території нашої країни. І саме на це сьогодні зорієнтований Кремль. І він над цим працює. Тому що ніколи країна, в якої загинули десятки тисяч людей, загинули, отримали поранення, захищаючи свою країну, не погодиться з агульною амністією, як там закладено. Ніколи не буде цього. І ніхто цього не зможе реалізувати. Ці пункти можуть працювати лише після роззброєння Донбасу. І ще одне питання. Уявіть собі, що цього не може бути, щоб інші країни жили нашими національними інтересами. В них у кожної є свої виборці, своя влада, і вони або трошки більше, або трошки менше там можуть бути нашими друзями, хтось ворогами, але нашими національними інтересами жодна країна жити не буде. Так от, наприклад, уявимо собі, що все ж таки Німеччина і Франція вирішили зробити все, що можливо для того, щоб припинити війну і повернути Україні її території. А вистачить сил цих двох країн настільки натиснути на Путіна, щоб він це зробив?
Ні, тому ми говоримо про сліпки, про це. І можна тому я зараз кажу, що, на 5 що потенціал нормандського формату дуже невеличкий. Треба формувати питання, які, ну, по силам, що для цих країн. Але це той майданчик, який є з небагатьох. Пане Георгію, дуже коротко, але вас прошу, якраз якщо не вистачає цього майданчика нормандського формату і цих країн, щоб натиснути достатньо на Росію, Кравчук нагадав про можливе відключення СВІФТ, принаймні про перемовини в напрямку цього, а Арестович згадував про миротворчу місію як план Б. Як на вашу думку, цей план взагалі можливо запустити і чи він допоможе? Починаючи з 2014 року, я не змінював своєї позиції, завжди про це, маючи можливість, наголошую. Єдиний ефективний спосіб перемогти Росію – це домогтись її розвалу. І в цьому начебто неймовірному сценарії зараз відбуваються дуже суттєві тектонічні здвиги. Я от дивився останній випуск цього пропагандона Соловйова, то минулого року в травні був оприлюднений останній доклад найбільшого в світі аналітичного центру, який розташований в Сполучених Штатах, Rand Corporation, який був присвячений фактично питанню, як розваліти Росію. Минуло вже більше року, і раптом зараз в Кремлі згадали про той план, над яким вони хіхікали минулого року. Вони переймаються тим, що нова адміністрація Сполучених Штатів буде збирається, ну, фактично вже оголосила про те, що буде переглядати оборонну доктрину Сполучених Штатів. І ці зміни будуть відбуватись на підставах докладу Rand Corporation. А там пункти, добре всім відомі, фактично це ті самі пункти, які були започатковані Сполученими Штатами для перемоги Радянського Союзу в Холодній війні. Зараз пропонується той самий сценарій по відношенню до Росії. Я тільки двома руками за. Дякуємо вам за ваше включення, за те, що долучились, за ваші думки. Георгій Тукас, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, у 2016-2019 роках був з нами. І зараз наші глядачі, ми знову до ваших думок. Нагадаю, що протягом дня ми пропонували вам долучитися до нашого етеру і голосувати. Питання звучало так, які обіцянки Зеленський повинен був виконати насамперед. Отже, результати. Питання... Пункт «Завершити війну» підтримали 13% наших глядачів. Пункт «Подолати корупцію» 67% наших глядачів підтримали, і він фактично перемагає. Ну і пункт «Здолати бідність» лише 20% наших глядачів підтримали. Отже, найбільша кількість наших глядачів, вони вважають, що треба боротися з корупцією. І це, можливо, вплине вже і на здолання бідності, і на завершення війни. Нагадаємо, що це голосування не є репрезентативним і висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Пане Андрію, вам прокоментувати ось результати нашого опитування і підсумовувати. Ні, ну, зрозуміло, що люди вважають, що боротьба з корупцією – це те, що могло бути ефективним за цей проміжок часу. Це не стільки пріоритети, скільки можливість. Знаєте, я хочу іншим закінчити, що сьогодні у влади є одне головне завдання. Врешті-решт, необхідно, щоб з'явився центр, який формулює стратегію повернення миру і території. Тому що от ми за цю годину ефіру привели там думки Кравчука, Арестовича, Мендель, і вони всі в різні боки. А потрібна стратегія. Повинен бути центр виробітки стратегії. І далі від цього... От РНБО у нас є. Це не може бути цим центром? Може бути, але сьогодні не є. Чому? Не часто збираються? Ні, це не питання, наскільки часто збираються. Це питання, в першу чергу, команди. Так само сьогодні у нас на нульової відмітки знаходиться воєнна реформа. Там дуже важливі речі, тому що наша дипломатія буде ефективною тільки тоді, коли за спиною у президента, українських дипломатів буде сильна армія. Професійна. Знаєте, президента часто звинувачують в тому, що ось ця влада контролює всіх і все, і всі рішення приймаються в офісі президента. А от з того, про що ви говорите, що все розсереджено, виглядає так, що президент не контролює нічого, і кожна ланка працює сама по собі, взагалі відірвана від якоїсь стратегії. Президент не може контролювати дії всіх
во всіх напрямках в державі, в якої 40 мільйонів громадян, не може і не треба намагатися ключові, зробити. Ключові, які йому підконтрольні. Дуже важливо, щоб працювали інституції. Воєнну тематику і дуже важливо, щоб працювали інституції. Доки не буде сильної команди, умовно кажучи, в РНБУ, в Міністерстві оборони, в багатьох інших напрямках, не буде успіхів. Тому що завдання президента – це якби вектор, стратегія, команда, яка поряд з ним там в РНБО, повинна працювати над цим. Там воєнна доктрина, зміни в законодавстві, які якраз і забезпечують функціонування і розвиток всього там сектору безпеки і оборони. А там багато чого наплутано за роки. Спочатку, нагадую, було АТО, зараз операція якась об'єднаних сил. Насправді, у нас війна. А не АТО, і не операція об'єднаних сил. Багато чого іншого. У нас плутанина в законах, які і не допрацьовані вони, які стосуються воєнного положення, особливого стану, там багато чого іншого. Вони відірвані від реалій, і все це треба змінювати. І це системна робота, яка не може, от один тягне оце міністерство над цим, а це над тим. Якщо немає загальної стратегії, то, вибачаюсь, як казав колись Райкін, рукав є, так, є пуговиці, а піджака немає. В нас в РНБО приймали минулий чи позимну, тобто протягом останніх 1,5-2 місяці, якраз стратегію оборони держави. Там все прописано, на стратегічні партнери, стратегічні напрямки. Цього недостатньо? Ну, на жаль, на мій погляд, якості, яка потрібна, її немає. Тому що і що стосується, умовно кажучи, умовно, повернення окупованих територій. Там багато чого необхідно зробити. Треба припинити ці розмови, що ми повертаємо, чи території, чи людей, чи знову території, чи знову людей. Так, там є люди, і вони можуть бути, ті мільйони наших мешканців, які зараз співгромадян на окупованих територіях мешкають, вони можуть бути або нашими однодумцями з точки зору повернення територій, або робити спротив. Чому? Не тому, що їм подобається там Росія і окупація, а тому, що вони не розуміють, за якими правилами ми збираємося повертати. Кого країна вважає? Пане Андрій, про мешканців говорити взагалі складно, тому що чому? Вони перебувають під постійною пропагандою. Так, і що? Ну, там вже в їхній голові немає реальності. Так ні, тобто, так тому, от, тому їм складно скласти реальну думку. Необхідно, щоб реальності додавала визначеність в діях української влади, українські закони, тому що 7-й рік, а люди не розуміють, до якого будуть претензії за законом, а до кого не будуть. Кого країна вважає жертвою окупації, а кого злочинцем? Це має бути прописано в законі про амністію. Та ніяка амністія, про що ви кажете? Ну, а в чому ну, це чого? Має бути оце, прописано? Оце, кого вважати злочинцем, вибачаюсь. Кого вважати жертвою? А чому це закон про амністію? Амністія ну, – це коли говорити? Всіх, вибачаюсь… В якому це? В кримінальному кодексі? Куди це треба безумовно, вписувати? Зміни в кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний. Це все вже написано, покладено на стіл владі. Зараз потрібна політична воля. І треба рухатись в цьому напрямку. І тоді ми отримуємо мільйони людей на окупованих територіях, які будуть працювати на одну з нами національну ідею повернення цих територій. А не вагатись там, тому що незрозуміло, до кого завтра хтось почне якісь претензії. У нас просто зараз працює програма СБУ, що ті, хто хочуть, можуть здатися власноруч, і вони отримають певні вибачаю, там, це сотні людей. Це перше. І по-друге, це для людей, які за діючим кодексом скоїли злочин. А багато людей зовсім не розуміють. От вони насправді нічого не скоїли. Але чіткого визначення в українських законах цього немає. Я навіть вам можу привести приклад. От зараз на окупованих територіях Криму і Донбасу разом мешкають за різними оцінками 5,5-6 мільйонів наших співгромадян. От якщо до оцінки їх дій на окупованих територіях в період окупації підійти з діючим кримінальним кодексом, то приблизно до 1 мільйона людей є можливість висунути певні претензії. По терористичній статті чи по державній зраді? Ні, різні, там багато статей.
Тому що цей кодекс не адаптований. Ну, ніколи ми не воювали, ніколи не було окупації. Була така теорія. Зрозуміло. І тому зараз тема. Зараз треба змінювати це. Дякую вам за те, що долучились до нас безпосередньо до студії, завітали наш час на цю розмову. На жаль, вичерпано. Я вам щиро дякую за цікаву інформативну розмову. Нагадаю, що з нами в студії був Андрій Сенченко, народний депутат від 5 до 7 скликань. Дякую йому. Ну і далі в етері 4 каналу «Диспут-шоу» іду на ви з Мариною Ревою. Марино, тобі слово. Дякую, Валерія. У нас сьогодні буде цікаво і гаряче у студії, як завжди. Розпочинаємо вже за мить.